Привіт, любі п'ятикласники! Рада зустрітися з вами на новому уроці української мови. Українська мова різнокольорова. Нею розмовляють 45 мільйонів. По всьому світу летить наша солов'їна. Повинні рідну знати діти України, щоб знати, як писати і підтримати розмову. Ми вчимо українську мову. Ви знову мені багато пишете листів. І в одному з них я прочитала таке. Добрий день! Я дуже люблю переглядати ваші уроки. Зробіть, будь ласка, телеурок із цією тваринкою, назва якої є відгадкою до загадки. До пухнастого хвоста личить шубка їй руда. Як рушає полювати, не виходить зайчик з хати. Написала нам Аліна з Івано-Франківщини. Тож, хто це? Лисиця. І саме про лисиць ми будемо з вами сьогодні читати наші складні речення зі сполучниковим зв'язком. Про лисиць мене просили дуже багато учнів. Вітаю, пані Юліє. Я дивилася всі ваші відеоуроки з української мови, та ніколи не бачила листичок. Невже ці милі руді створіння не заслуговують на один урок? Пише Маргарита з міста Дніпра. Добрий день, будь ласка, зробіть урок про лисиць. Буду дуже вдячна. Анастасія з міста Києва написала. А як же лисиці? Хочу вивчати українську мову разом із ними. Ярослав із Миколаївської області. Зробіть, будь ласка, урок про лисичок. Дякую вам. Дарина з Житомирщини. Лисиці є найхитрішими з тварин. Вони дуже популярні в моєму районі. Зробіть урок про лисиць. Написав Назар із Хмельницької області. Мене дуже зворушило, що деякі учні навіть вдалися до творчості. От, скажімо, Анна з Вінницької області створила такий мем. Дивлюся онлайн-уроки з української мови від пані Юлії разом із лисицею. І написала. Добрий день, пані Юліє. Уже багато тваринок було, а лисички? Вони теж хочуть побувати на онлайн-уроках української мови. А дехто навіть малюнки свої почав надсилати. Як от Варвара з Київської області намалювала лисицю і написала про неї. До речі, одразу використавши прості та складні речення. А Назарій із Хмельницької області навіть написав вірш про лисицю. За високими горами, за широкими лісами сидить лисиця рудобока, виглядає курей у два ока. І думає, чому я маю красти, чому в людей я маю забирати? Заведу я господарство власне і не буду більш байдикувати. Дякую вам, любі учні, але не забуваємо, що вивчаємо ми насамперед українську мову. Тож, продовжуємо вивчати українську, але разом із нашими домашніми і не тільки домашніми улюбленцями. Пригадаємо те, про що ми говорили на попередніх уроках. Пам'ятаєте, що ми вже вивчаємо складне речення. Складним називають речення, яке має дві або більше граматичних основ. Наприклад, синіє ласкаве небо і знов курличуть журавлі. Перша частина – синіє ласкаве небо. Її граматична основа – небо синіє. Друга частина – і знов курличуть журавлі. Граматична основа – журавлі курличуть. Частини складного речення подібні до простих речень. Ці частини можуть бути з'єднані такими видами зв'язку. Безсполучниковим – за допомогою тільки інтонації, без сполучників. І сполучниковим – за допомогою сполучників або ж сполучних слів та інтонації.
Пам'ятаєте, що на минулому уроці ми вивчали безсполучникові складні речення і говорили, що частини цих речень поєднуються насамперед інтонацією без використання сполучників. Безсполучниковий зв'язок. Приклад речення. На гнізда повернулися лелеки, птахів зігріла рідна сторона. Граматичні основи. Лелеки повернулися, сторона зігріла. Речення складне, безсполучникове, тому що частини поєднані інтонацією без використання сполучників. При використанні сполучникового зв'язку весна зупинилась над кручею і плачуть останні сніги. Перша граматична основа – весна зупинилась, друга – сніги плачуть. Ці частини складного речення поєднані сполучником «і». Отже, це речення є сполучниковим. Між частинами складного речення в усному мовленні робимо невелику паузу. У кінці кожної частини, крім останньої, голос підвищуємо. У кінці речення голос понижуємо. Немає спочинку ріка, бо течія річки стрімка. Таким чином, на початку підвищуємо голос, а наприкінці речення знижуємо. Варто розрізняти і бути дуже уважними. Зокрема, сполучники, які використовуються в складних реченнях і в реченнях з однорідними членами. Попереджаю, що сьогодні буде чимало таких пасток. Цвіркун сюрчить і сад шумить. Визначаємо граматичні основи. Цвіркун сюрчить, сад шумить. Дві граматичні основи, речення складне, частини поєднані сполучником «і». Дідусь широко відчиняє ворота, і я виїжджаю з подвір'я. Дідусь відчиняє, я виїжджаю. Дві граматичні основи, поєднані сполучником «і». Погляньмо на інші речення. Тут мене з дитинства пам'ятають і зустрічають радо земляки. Підмет – земляки. Що роблять? Пам'ятають і зустрічають. У цьому реченні є сполучник «і», але він поєднує однорідні присудки. І це речення буде простим. Адже складається лише з однієї граматичної основи. Земляки пам'ятають і зустрічають. Щоправда, ця граматична основа виражена одним підметом і двома присудками. Наступне речення. Тимко взяв косу і хотів шаркнути нею по траві. Хто? Тимко що зробив? Взяв і хотів шаркнути. В цьому реченні граматична основа виражена одним підметом і двома присудками. Таким чином, сполучник «і» поєднує не частини складного речення, а однорідні присудки. А речення це є простим. Зверніть увагу, між однорідними членами речення перед неповторюваними сполучниками «і», «й», «чи», «або», «та» в значенні «і» кому не ставимо. Перед цими самими сполучниками, які з'єднують частини складного речення, кому ставимо? Навіть якщо ці сполучники не повторювані. Прочитаймо речення. Лисиці живуть практично всюди. У лісах і в степах, у горах і пустелях. Ви звернули увагу, що сполучник «і» в даному реченні поєднує однорідні члени. В лісах, в степах,
горах і пустелях. Але речення це яке? Просте, адже лише одна граматична основа. Друге речення. Лисиці північних районів більші від своїх південних родичів. І хутро в них більш яскраве, густе та пухнасте. Визначаємо граматичні основи. Лисиці є більші, одна граматична основа. Хутро є більш яскраве, густе та пухнасте. В цьому реченні сполучник «і» поєднує дві граматичні основи, тобто дві частини складного речення. Ми пам'ятаємо, що якщо речення складне, перед «і» ми ставимо кому. Сполучник «та» наприкінці речення поєднує однорідні члени речення. Пропоную практикувати разом. Ви бачите на дошці написано речення про лисиць. Потрібно визначити граматичну основу і з'ясувати, простими чи складними є ці речення. Живуть лисиці в норах, але інколи вони селяться в дуплах повалених дерев. Хто що? Лисиці – це підмет. Що роблять? Живуть. Одна граматична основа. Хто що? Вони. Що роблять? Селяться. Це речення має дві граматичні основи. І поєднані вони, окрім інтонації, звичайно, ще сполучником «але». Відповідно, це речення сполучникове, складне сполучникове. Нора завжди має кілька виходів. І в разі небезпеки сімейство лисиць може втекти через запасний вихід. Нора що робить? Має. Наступна граматична основа. Сімейство може втекти. Таким чином, речення складається з двох частин. Поєднані ці дві частини сполучником «і». Отже, це речення складне, сполучникове. І звертаю вашу увагу, що ми ставимо між частинами складного речення кому. В першому реченні перед «але» стоїть кома, і в другому реченні теж між частинами складного речення має бути кома. Навесні в лисиці народжується до 12 лисенят, які ще маленькими вибираються з нори і прогулюються околицями. Цікаве речення, оскільки граматичною основою буде «до 12 лисенят народжується». Підмет, присудок – це одна граматична основа. Які ще маленькими вибираються? Теж цікаве речення. Частина, точніше. Хто що? Які? Вибираються. І прогулюються. Зверніть, будь ласка, увагу, що в цьому реченні дві граматичні основи. І поєднані вони сполучником «які».
сполучним словом, які. Але про різницю сполучників і сполучних слів ви дізнаєтеся пізніше. Інший сполучник в цьому реченні «і» поєднує однорідні присудки. До осені вони виростають і можуть жити самостійно. Хто? Вони. Що роблять? Виростають і можуть жити. Граматична основа виражена підметом «вони» і однорідними присудками виражають, можуть жити. Ви звернули увагу, що граматична основа лише одна. Відповідно, це речення є простим. А сполучник «і» ми використовуємо для поєднання однорідних присудків. Образ лисиці є дуже поширеним в українській літературі. Ви, напевно, пригадуєте чимало казок, у яких лис чи лисиця були головними героями. Сучасна українська література теж багата на твори з лисицями чи лисами. От, скажімо, є повість «Вертихвіст» авторка Валентина Вздульська. Пропоную прочитати перше речення з анотації цієї книги. Межа між радістю і сумом, сміливістю і боягузтвом, добром і злом є дуже тонкою. Спробуємо визначити граматичну основу. Хто що? Межа є тонкою. В цьому реченні лише одна граматична основа. Відповідно, воно просте. Однак, сполучники «й» і поєднують однорідні члени речення. Тож будьте дуже уважними. І якщо, навіть якщо вам здається, що речення нібито велике, завжди визначайте граматичні основи. Лише за ними можна зрозуміти, чи речення просте, а чи складне. Лис Вертихвіст відчув це на власній шкурі, а третьокласники Оксі, Бо та Владик побачили на власні очі. Хто що? Лис Вертихвіст що зробив? Відчув. Одна граматична основа. Третьокласники і далі їхні імена – побачили. Друга граматична основа. Частини цього речення поєднані сполучником «а». Відповідно, це речення складається з двох граматичних основ, які поєднані сполучником «а». То яке це речення? Складне сполучникове. І перед «а» ми обов'язково ставимо кому. Ну, практикувати далі разом із лисом Вертихвостом. Того ж вечора Вертихвіст сидів посеред міської площі. Він сховався серед гілок ялинки і переповідав їй останні події. Ви вже знайшли граматичні основи? Шукаймо разом. Вертихвіст. Що робив? Сидів. Одна граматична основа. Він сховався й переповідав. Інша граматична основа. Але виражена вона одним підметом та двома присудками, які поєднані сполучником «й». Таким чином, це речення – складне, оскільки ж дві граматичні основи, ми це з'ясували. Але подивіться уважно, яке воно? Сполучникове чи безсполучникове?
Дехто з вас, напевно, скаже, а там же є сполучник «є». Він то є, але що він поєднує? Сполучник «є» поєднує однорідні присудки. Сховався і переповідав. А частини речення, бачимо кінець першої частини, поєднані без використання сполучників, лише інтонаційно. Тому це речення буде безсполучникове. Складне – безсполучникове. Ялинка нетерпляче шелеснула, і вертихвіст помітив, як голочки осипалися з її віт. Такого речення у вас ще не було. Ялинка шелеснула. Так? Одна граматична основа. Вертихвіст помітив. Друга граматична основа. Поєднані ці граматичні основи, тобто частини речення, сполучником «і». Читаємо далі. Голочки осипалися. Третя граматична основа. «І» поєднує другу і третю частини речення сполучник «як». Таким чином у цьому реченні частини поєднані завдяки сполучникам. І це речення складне сполучникове. Третє речення. Вертихвіст покликав із собою вовка Мамая, бо той виглядав доволі страхітливо. Вертихвіст покликав. Той виглядав. Дві граматичні основи, поєднані вони сполучником «бо». Таким чином це речення складне, сполучникове. Наступна книжка, речення з якої ми будемо аналізувати, це повість «Лялечка і Мацько» Галини Пагутяк. І розпочнемо ми також з анотації. Історія про зворушливу дружбу хлопчика на прізвисько Лялечка і лиса художника Мацька зоставить байдужою хіба геть черству людину. Визначаємо граматичну основу. Історія зоставить байдужою. Одна граматична основа, відповідно, речення просте. А сполучник «і», який є в цьому реченні, поєднує однорідні члени речення. Це ж бо історія зародження справжніх, щонайсвітліших людських почуттів. І розповіла її знаменита львівська письменниця Галина Пагутяк. Це історія. Одна граматична основа. Письменниця Галина Пагутяк розповіла. Це інша граматична основа. Це речення складне, оскільки має дві граматичні основи. Частини цього речення поєднані сполучником «і». Відповідно, це складне речення, сполучникове. На цьому слайді ви бачите уривок із повісті Галини Пагутяк. Погляньмо на лиса в найщасливіші хвилини його життя, коли той лежить на своїй сонячній галявині. Як добре лежати в зеленій пахучій траві, дивлячись на хмарки, що неквапно простують небом. Можна отак лежати цілий день і цілу ніч, а потім знову відпочивати день і ніч. Шукаємо граматичні основи. В першому реченні граматична основа є «погляньмо». Одна граматична, тобто граматична основа в цій частині виражена лише присудком «погляньмо». Далі. «Той лежить». Це друга граматична основа. Частини цього речення поєднані сполучним словом «коли». Відповідно, це речення складне, сполучникове. Друге речення.
Добре лежати. Одна граматична основа. Що простують? Це друга граматична основа. Це речення є складним, сполучниковим. Наступне речення. Можна лежати. Одна граматична основа. І друга граматична основа. Відпочивати. Знову відпочивати. Ці частини речення поєднані сполучником «а». Відповідно, це речення складне, сполучникове. Мацькові, однак, вистачало однієї-двох годин, адже лиси теж бувають зайнятими. Та зараз він лежить і задоволено мружиться від сонця. Іноді піднімає догори вушка і вслухається у лісовий шум. Шукаємо граматичні основи. Вистачало – одна граматична основа, яка виражена лише присудком. Далі. Лиси бувають зайнятими. Інша граматична основа. Поєднані ці частини складного речення завдяки сполучнику «адже». Відповідно, це речення складне, сполучникове. В наступному реченні він лежить і мружиться. Одна граматична основа. І сполучник «і» поєднує однорідні присудки. Наступна граматична основа. А ні, не граматична основа. Спробуємо ще раз уважно перечитати це речення. Він лежить і мружиться, і піднімає, і вслухається. Таким чином, граматична основа лише одна, але виражена вона одним підметом і аж чотирма присудками. Сполучники, які поєднують слова в цьому реченні, поєднують однорідні присудки. Таким чином, лежить і мружиться, піднімає і вслухається. Це однорідні присудки. Відповідно, речення просте. Так швидко минув час, і вже слід записувати домашнє завдання. А воно у вас буде знову творчим. Напишіть казку «Пригоди лисеняти». Дякую за увагу, любі п'ятикласники. Будьте здоровими та натхненними!